15-й Роман Савченко, номер 15-й Андрій Григорів і номер 11-й Собчак Владислав. А тут чудова розрізна передача у нас. Протягує м'яч Горбатов, прострілює і влучає в Карпенка. Мався пробивати Лулов. Ще удар! Парирує Карпенко цей постріл. Тим часом виконання штрафного удару. Атака продовжується. Передача на Ященка. Ященко один в один на Доника і пробивав. Пробивав Мирослав Доник у ближній кут. Треба так Олександрії і момент біля воріт Карпенка. І знову удар і забиває. Забиває Олександрія. Над'ярний на ближню. Момент і пробиває Сидорук. Бачить відкривання Доника. Доник лівою пробиває Мирослав Доник. Опонента. Яка передача від Доника. І ніхто не відгукнувся на цю передачу. Ященко на Смотрицького. Грає під себе красиво. І з ударом. Так стала Англія. Стала Англія. Так, удар у нас від Ященка. Що ж і мало не залітає. Доник на Лимаренка. Лимаренко вривається до корного майданчика. Прострільна передача. Блокується. Але атака триває. Так, ну, схоже, фол в атаці. Доник. Доник з м'ячем протягує удар. І кіпер Черкащан вкидає до корного майданчика, але перший. Перший на м'ячі саме захисник. Передача від Доника на Лимаренка, але знову забирає Кочерга м'яч до рук.